Харківські комунальники продовжують готувати мережі міста до роботи взимку. Так, ремонтники дільниці Основ'янського району комунального підприємства «Харківводоканал» звітують. Вже завершили підготовку внутрішньобудинкових систем до зими. Так, по проспекту Гагаріна були проведені масштабні роботи з ремонту систем водопостачання, водовідведення та капітально відремонтували зливову каналізацію. Щодня виконуємо понад 40 заявок харків'ян, і жодна з них не залишається без належного реагування. На превеликий жаль, більшість з них стосуються так званих закупорок на внутрішньобудинкових комунікаціях водовідведення. Так, в будинку на проспекті Гагаріна вкотре довелося усувати подібну аварійну ситуацію. У зв'язку з цим наполегливо нагадуємо харків'янам про те, щоб вони використовували раковини та унітази лише за призначенням. І не забували системи побутовими предметами, залишками їжі, будівельним сміттям та речами. У цей складний воєнний час у нас без перебільшення кожна хвилина на рахунку. І вона має бути використана вкрай раціонально. У тому ж районі аварійні бригади відновили водовід на вулиці Олександра Шпеєра. Як повідомили на підприємстві, роботи проводились без відключення споживачів від водопостачання. Аварійна ситуація на мережах виникла на території промзони, де подається вода, в тому числі і виробничим підприємствам. Після земляних робіт завершили водовідкачування та визначилися з характером пориву. Провели зварювальні та ремонтні заходи та відразу оперативно упорядкували місце розриття. Бригади водоканалу також взяли в роботу 13 об'єктів у всіх районах міста. А напередодні ліквідували 10 пошкоджень на водоводах і облаштували 5 оглядових колодязів. А що ж до підключення Харкова до опалення, то УКП ХТМ вже склали графіки підключення до теплопостачання об'єктів соціальної сфери. Адже температура повітря у місті вже зафіксована на рівні 7 градусів тепла. Першими тепло отримають лікарні та пологові будинки. Поступово заповнюємо теплотраси та перевіряємо запірну арматуру. У всіх філіях тривають роботи з благоустрою територій та асфальтування завершених ділянок. Приводяться до ладу території котельних та центральних теплових пунктів. А ліквідовують місця розриттів бригади комунального підприємства «Шлях Рембут». Зокрема, роботи проводились на вулиці Полтавський шлях, вулиці Новгородській та у провулку Карбишева. Також наносять дорожню розмітку по проспекту Героїв Харкова та проспекту Ювілейному, прибирають сміття з проїжджих частин, центральних магістралей, а також готують до ремонту проїжджу частину на вулиці Шевченка. Працюють і у житлових будинках мегаполісу. Так, вже завершено ремонт покрівлі по вулиці Нікітіна в Основ'янському районі. Будівля постраждала через ворожі обстріли. Усього було відремонтовано понад 240 квадратних метрів покрівлі. Слідкують і за чистотою. Комунальне підприємство «Комплекс із вивозу побутових відходів» щодня забирає із центру Харкова майже 1500 кубічних метрів сміття. Всього за літо вивезли 38 тисяч кубічних метрів відходів. На маршрути у центр міста на вулиці Сумську, Пушкінську, Університетську, Весняна та прилеглі до них виїздять кілька екіпажів сміттєвозів. Серед них бригада водія Віталія Усика та вантажника Олексія Нестерова. У середині березня в районі парку імені Горького вони потрапили під обстріл. Доїхали до гаража, а коли обстріл припинився, повернулися на маршрут. Облаштовують і водовідвідні лотки на проспекті Ювілейному, а також чистять водну гладь веслувального каналу. А опале листя на дорогах Харкова оперативно прибирається за допомогою спецтехніки. Приводять до ладу і прибудинкові території. Так, у Немишлянському районі працюють 136 робітників комунального підприємства «Харківблагоустрій». На вулицях Амосова, Благодатній, Харківських дивізій, Салтівському шосе та проїзду Стадіонному комунальники вивозять сміття та опале листя, обрізають і розпилюють сухі гілки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харківські звістя.